Використання велосипеду як транспортного засобу мешканцями Виноградівщини обумовлено незалежністю від транспортних ситуацій району, заторів та альтернатива пересування громадським перевезенням. До того ж, він фінансово доступніший. Однак щоразу велосипедисти ризикують, адже їздять в основному по проїзним частинам. Якщо зранку о 7-й годині вийти на цю дорогу, то можна побачити, як цілі такі колони велосипедистів їдуть у Виноградово на роботу. А це є пряма дорога, по якій автомобілі часто перевищують швидкість і досить багато аварій там є в останні роки. Тому на численні звернення громадян наприкінці 2016 року на сесії Закарпатської обласної ради було підтримано депутатський запит щодо відновлення та будівництва велосипедної доріжки Виноградів-Фанчиково – Нове село до СМТ Вилок. Я вніс пропозицію подати до служби автомобільних доріг Закарпатської області даний запит для того, щоб вони виготовили проєктну кошторисну документацію. А вже згідно проєктної кошторисної документації будемо доручати нашому агентству регіонального розвитку Закарпатської області, яке в нас є, створено і обраний недавно керівник, шукати грантові кошти. Це в першу чергу, тому що своїх коштів завжди на все не вистачає. Будемо старатися залучати якісь інвестиції для цього. Отже, незабаром спеціальні органи розроблять проєктно-кошторисну документацію, яка включатиме витрати на будівництво велодоріжки з Виноградова до Підвиноградова, з Руської долини до селища Вилок, а також реконструкцію наявного відрізку. Це вже існуюча велодоріжка між селами Підвиноградово та Руська долина. Перебуває вона не в найкращому стані, але вона є. Декілька кілометрів, можливо, не найзручнішої, але безпечної поїздки на велосипеді. Останніми роками за нею ніхто не доглядає, а за словами місцевих жителів, не ремонтували її більше 10 років, що спонукає велосипедистів користуватися автотрасою. При тому, що велодоріжка поруч, багато місцевих жителів віддають перевагу проїзній частині. За словами велосипедистів, відновлена і добудована велодоріжка дозволить вирішити ряд проблем у регіоні, а також сприятиме туристичній привабливості краю. Реконструкція цієї велодоріжки дозволила б забрати велосипедистів з проїжджої частини, фактично зберігати життя людей, підвищити туристичний потенціал нашого району. По цій фактично велодоріжці проходить туристичний маршрут «Виноградівщина під колесами», який був написаний у 2012 році і є поки що єдиним велосипедним маршрутом, який є на території Виноградівського району. Безпечні, спеціально відведені території для велосипедистів на Закарпатті, на жаль, рідкість. Але варто сподіватися, що невдовзі свій відрізок захищеного шляху жителі Виноградівщини все ж отримають.